В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Гепатит наступає. Лише у Рівному число хронічних хворих на цю недугу щороку збільшується майже на сотню людей. В рік в нас проліковується, отримують стаціонарну допомогу. Кожний щорічно в гепатологічному центрі до 250 чоловік з хронічними гепатитами Б і С. Де відпочивають рівняни влітку? Дізнавалися журналісти «Дня». Вирішили обрати щось таке екзотичне. Зробити просто для себе сюрприз, якусь авантюру. Перший в області магазин з товарами, виготовленими руками засуджених, відкрито у Рівному. Я вже декілька речей побачив, що ми для місця замовили лавочки, деякі граніті речі, набагато дешевші. Дорога до храму. Виставку під такою назвою відкрито в обласному краєзнавчому музеї. Вона присвячена ювілею 1023 хрещення Київської Русі. Гепатит наступає. Лише у Рівному число хронічних хворих на цю недугу щороку збільшується майже на сотню людей. За останні декілька років подвоїлась кількість хворих на рак та цироз печінки. Про це говорили медики напередодні Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на гепатит, який відзначають 28 липня. Лікарі наголошують, що прикметою гепатиту є хронічна втома, гіркота у роті та важкість у правому підреберії. А попередити недугу можна, вакцинувавшись. Далі Галина Баранчук. Вірус гепатиту вчені виявили лише 20 років тому. Вони бувають різні. Гепатит А в народі зветься жовтуха. Він передається переважно через немите кухонне приладдя. Вірусні гепатити Б і С поширюються через кров та при незахищеному статевому контакті. Останні два особливо небезпечні. В обласному центрі гепатиту зареєстровані майже 1200 людей, які мають хронічні форми цих недуг. Серед них і Дмитро. У молодого чоловіка виявили недугу рік тому. Виявили його назад, після того, як зробили операцію на ногу, пластини вставляли. І прийшов з больниці зразу домой, 3 дні вдома, температура висока. Я казав, що гепатит С. Зараз лічуюсь за свій счет. Уже 10 днів відкапався, далі буде лічення. Втім, у стаціонарі щороку лікують лише кожного п'ятого, кажуть медики. В рік в нас проліковується, отримують стаціонарну допомогу. Кожний щорічно в гепатологічному центрі до 250 чоловік з хронічними гепатитами Б і С. В області 4 роки тому прийняли програму боротьби з гепатитами. Завдяки їй торік було виділено 200 тисяч гривень на допомогу таким хворим. Та лікування дороговартісне, тому цієї суми вистачає на повноцінне лікування лише 2 людей. Між тим кількість хворих постійно зростає. Кожен рік, от я проаналізувала 3 останніх роки, кожен рік по 80 свіжих нових хворих, які поповнюють ряди тої категорії хворих на хронічний гепатит. Для профілактики захворювання медики рекомендують вакцинуватись. Особливо це актуально для малят. Між тим, відмови від вакцинації саме малюків почастішали. Масово відмовляються мами від такої вакцинації. БЦЖ погоджується на 3-й день, а от вірусний гепатит – ні. Вакцинуватись можуть за бажанням і дорослі. Щеплення вистачає у багатьох випадках років на 15. А ще лікарі твердять, що в медичних закладах ретельно стежать за дотриманням правил переливання крові та проведення маніпуляцій. Чого не можна сказати про стоматкабінети та перукарні, куди санстанція не завжди має право згідно з чинним законодавством навідуватись. Тому медики радять людям при відвідуванні цих закладів бути особливо прискіпливими. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма. Понад 27 мільйонів державних інвестицій отримала Рівненщина з Фонду регіонального розвитку. Таке додаткове фінансування значно посилить розвиток економіки регіону, як того вимагає президент України. Так, завдяки держфінансуванню в області з'явилася можливість завершити кілька довгобудів та реконструювати старі будівлі. Планується, що на всіх об'єктах будуть задіяні місцеві підприємства, а це не лише заробіток людей і наповнення бюджетів, а й пожвавлення суміжних галузей. З-поміж іншого, за кошти з Фонду регіонального розвитку планують збудувати на Рівненщині 3 соціально важливі об'єкти. Це такі об'єкти, як в селі Зарічному Зарічнянського району, це спортивний спортзал, також із кімнатами, там актовим залом. Ми хочемо його в цьому році збудувати. Це такий дуже важливий об'єкт, як в Гощанському районі, селі Курозвани.
Це дитячий садок, де потреба нагальна, садочка там немає, а дітей дуже багато. І це такий гарний об'єкт, ще як дозвільний центр в великому селі Костопільського району, в селі Мицьку. Літо набирає обертів, і рівняни стрімко прямують на курорти. Цьогоріч попит на вже традиційну країну пірамід значно зменшується. В турагентствах пояснюють, відпочинок у Єгипті став менш привабливим для туристів через заворушення у країні. Окрім того, Міністерство закордонних справ попереджає про небезпеку та не радить українцям відпочивати на березі Червоного моря. Під яким же сонцем засмагатимуть цього літа рівняни, розповість Тетяна Климчук. Рівнянка Любов Камінська вперше планує відпочити за кордоном. Дівчина неодноразово засмагала під кримським сонцем, однак цього року з подружкою вирішили спробувати заморського сервісу. Вирішили обрати щось таке екзотичне. Зробити просто для себе сюрприз, якусь авантюру. Ну так. І хотілося б поїхати просто за кордон. Я ще не була за кордоном, моя подружка була, тому якби було б класно. По фінансам за кордон виходить полетіти дешевше, ніж відпочити в Україні. Відпочинок за кордоном вже не один рік поспіль користується популярністю серед туристів. Змінюється лише вибір країн. В турагентстві розповідають, пляжі Туреччини та Єгипту з кожним роком стають усе менш популярними. Сьогодні ж найчастіше люди беруть путівки у Грецію, Іспанію та Болгарію. Відтак, ціни на курортах у цих країнах помітно зростають. Ціни в Болгарії трішечки на відпочинок піднялися, хоча вона є конкурентно спроможною в порівнянні з Кримом. І навіть інколи бувають такі випадки, що вигідніше поїхати в Болгарію, скажімо, в недорогий готель, на системі харчування все включено, аніж відпочити в Криму. Не українським, а заморським пляжам віддають перевагу і самі рівняни. Кажуть, там і дешевше, і сервіс кращий. За кордон. В Туреччину. На пару днів, то в нас виходить дешевше, якщо на пару днів. А якщо надовше, звісно, треба тільки за кордон. Я маю надію, що в Болгарію, звісно. Крим – це добре, але там... Дуже погане відношення до людей, сервіс не дуже хороший. Ті, хто надають перевагу відпочинку в Криму, зізнаються, що незважаючи на неідеальний сервіс, він добряче спустошує кишені. Тільки приїхали. Приїхали. Ні, ну опять поїдемо. А де відпочивали? Крим. Криму. А куди плануєте? Опять в Крим. Полгода поработати треба, дивіться. В турагентстві розповідають, що погрітися під кримським сонцем найбільше охочих у серпні. Широкою популярністю на сьогодні користується мирний поплавка. Особливо користується популярністю серед молоді, особливо початок серпня. Тому що на початку серпня там приходить славнозвісний і вже легендарний фестиваль «Казантип». І тоді доволі багато баз, і наші бази є повністю заповнені. Втім, аби позасмагати на пляжі та поплескатися у воді, не обов'язково їхати за кордон. Альтернативу заморським курортам можна знайти і у Рівному. У літній період відпочинок на базі в Куцькому озері користується великою популярністю. А найголовніше, тут він безкоштовний. Тут на Басонкуті з квітня місяця по листопад включно. І чудове озеро. Нічого не брудне, тому що воно наше, рідне. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Незвичний магазин з'явився у Рівному. Придбати у ньому можна вироби, виготовлені руками засуджених. Місце розташування відповідне біля входу у слідчий ізолятор. У пенітенціарній службі кажуть, лавка майстра, а саме таку назву має магазин, за ціновою політикою здатен випередити будь-якого конкурента. На відкритті першого в області в'язничного магазина побував Роман Свирида. Вироби із каменю, дерева та металу, ворота, мангали, колиски, лавки, торфопелети. Крім того, спецодяг і навіть харчові продукти, випічка та м'ясо. Усі ці товари відтепер можна купити перед входом у рівненське СІЗО. Їх особливість у тому, що вироблені вони за колючим дротом. Появі першого в області в'язничного магазину у пенітенціарній службі радіють, якість продукції гарантують. Пацієнти дорожчі, сок і вода. Хліб з вищого гатунку. Хліб і м'ясо наше. У нас працівники, які працюють на виготовленні цієї продукції, саме харчової групи, мають відповідні всі дозвола, мають медичні книжки. У нас є дозвола ветеринарного нагляду за нашим підсобним господарством. І воно все сертифіковано. І ціна, ви бачите, і саме головне, що це натуральне. Якщо сказати хліб, він в компоненти входить тільки борошно, дріжджі, хліб і сіль. Так само і свинина, яка годується тільки з нашого зерна, з підсобних, які в нас є в городку. Уся виручка від продажу товарів у магазинах піде на розвиток пенітенціарних установ області, створення нових робочих місць та заробітну плату засудженим. Мешканці прилеглих до магазину будинків в новій торговій точці раді, сподіваються, і ціни там будуть дешевші, аніж у приватних підприємців.
товари, мабуть, будуть, там і продуктовий магазин, і ці, які виробляють у цьому колоніях. Будемо бачити, тоді будемо оцінювати. Вигоду у роботі магазину «Лавка майстра» знайшов і міський голова Рівного Володимир Хомко. Я вже декілька речей побачив, що ми для міста замовимо лавочки, деякі граніті речі, набагато дешевше. Ну і хотілося б підтримати пенітенціарну службу, щоб вони розуміли, що є в них великий масовий покупець. Лавочки, чому мені замовляти десь в когось, якщо тут є свій виробник, податки наші, виховний елемент тут, ну, люди працюють. Також Володимир Хомко пообіцяв популяризувати продукцію, виготовлену засудженими під час святкування Дня міста, організувавши павільйон зі зразками виробів. Тим часом у Державній пенітенціарній службі мережу магазинів в області найближчим часом збираються розширювати. Це перша ластівка. Ми намагаємося зараз найближче підійти до споживача, а це обласні центри. Ну, в подальшому у нас в планах стоїть питання, щоб створити в інших підрозділах, при кожній установі, при кожному місці, де розташовані наші установи, зазначені заклади. Рівненський магазин став 17-м відкритим в Україні пенітенціарною службою. Роман Сварида, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Середня зарплата на Рівненщині становить 2705 гривень, констатують у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Середня ж по державі – 3300. Таким чином Рівненщина посіла 13-ту сходинку серед регіонів України. При цьому в області вдалося ліквідувати борг перед працівниками на двох підприємствах – Здолбунівському заводі залізобетонних конструкцій та Дубенському м'ясокомбінаті. Загалом з початку року зарплатний борг на Рівненщині став меншим на 670 тисяч гривень, тобто наполовину. Нині підприємства краю винні своїм працівникам 700 тисяч гривень. Молодіжний форум триває. Цього разу публічний захист власних проєктів провели 10 студентів Рівненщини. Це вже друга спроба молодих і креативних показати, на що вони здатні. Перша презентація відбулася у травні в Острозькій академії. Тоді понад 80 учасників з усієї України представили свої соціальні, бізнесові, благодійні та мистецькі ідеї. Та отримали критику та рекомендації від кваліфікованих експертів. Як зауважив заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов, основною помилкою минулих і нинішніх повідомлень була нечітка спрямованість тем, які пропонували для обговорення. А від цього залежить можливість знайти підтримку для реалізації ідей. Надто важливо розуміти, кому ви презентуєте цей проект. І виходити із того, що має почути та людина, кому ви презентуєте, не те, що ви хочете сказати. Бо так, в принципі, можна, ну, записати своє звернення на Ютубі, його там поставити, і хто захоче, той подивиться. Тобто, ну, презентація має бути адресною. Давні ікони, скульптури, надбанні хрести, церковне приладдя та книги-стародруки – це ще далеко не все, що нині можна побачити в обласному краєзнавчому музеї. Там офіційно було відкрито виставку «Дорога до храму», присвячену 1025-річчю хрещення Київської Русі. Тамтешні експонати розповідають відвідувачам історію християнства на Волині. Нагадаємо, відзначити цей ювілей належним чином закликав чиновників на місцях президент України. Значна частина представлених на виставці експонатів є унікальними. Це килими ручної роботи, церковні хоругви, а також рушники і вишивки для обрамлення ікон. Працівники музею розповідають, що доклали чимало зусиль для того, щоб відшукати та зібрати воєдино ці загублені та майже знищені експонати. Тепер старовинні речі знову засяяли і доступні для огляду. Ми можемо пишатися нашою збіркою, і ви сьогодні в тому переконаєтеся. А те, що вона не народилася не в один день, то це факт. Тому що ми самі були свідками того, як починалися експедиції. Експедиції, власне, комплексні, які проводилися в межах нашої області. Творці виставки розповідають, що тут представлені експонати, датовані в основному першою третиною 18 століття. Старовинні речі були віднайдені в жахливому стані, проте їх зуміли вдало реставрувати і надали їм належного вигляду. Виставка створена на основі власних колекцій музею з доповненнями Рівненського архіву. Вона присвячена ювілею 1023-го хрещення Київської Русі і розповідає про різні етапи створення християнської церкви, про життя християнських на теренах нашого краю, про ті
громади релігійні, які функціонували, функціонують на теренах Рівненщини. Назву виставки «Дорога до храму» називають символічною і розшифровують з одного боку як історичну долю кожної церкви, яка існує на Рівненщині, а з іншого говорять, що сьогодні самі створили храм в музеї. Організатори подбали і про гарне освітлення в залі, яке певним чином доповнює експозицію. Добре, що є якісь дати, до яких хто витягається. Напевно, що кожну таку дату, то з моєї точки зору, знову ж таки, добре відмічати саме виставкою. Тут якось так воно логічно зібрано в експозицію, і ми бачимо надзвичайно цікаві речі. Усі охочі зможуть відвідати виставку до 10 жовтня. Юлія Казмірчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Обмежилися сріблом. Кардинал Рівне посів друге місце на міжнародному футзальному турнірі у Кувейті. У фіналі турніру рівняни поступилися єгипетській Макасі 1-3. Основний час матчу завершився в нічию 1-1. Єдиний гол у рівнян забив Олександр Бондар. Нагадаю, на груповому етапі Кардинал переміг єгипетський клуб з рахунком 2-1. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарних та сонячних вам вихідних, хорошого настрою, хай у вас все буде добре. До побачення.